Я надаю слово Василию Михайловичу Горбачуку, заведующему отделом нашого інституту кібернетики. Будь ласка, у нього допит називається «Від електронних документів ЦЕРН до великих даних». Ну, про великі дані якраз почув від Віктора Михайловича Горбачука. Він ще дав нам курс під назвою «Макроекономічні моделі». І, як ви знаєте, він займався АГАС, общегосударственная система автоматизированного управления. И там возникала проблема на уровне Держплану, модель такого оптимального керування чи планування. И це базова модель була модель Леонтьева. Леонтьев – це був відомий такий Нобелевский лауреат. И там была проблема с обчисленням обереної матриці. Чим більше матриця, тим важче було обчислювати цю оберну. Ну, важко було. Це була робота дуже велика, там багато часу займалося все. А зараз замість матриць у нас куби даних. Це раз. Замість АГАС, я б сказав, що це Amazon чи Alibaba. Замість таких систем, скажімо, от мій колега Геннадій Аліаш, він розробляв система Дисплан, таку відому систему на базі цих моделей Глушкова. Зараз платформи, і ми цим зараз займаємося на реальних даних, причому кожен день, включаючи сьогоднішній день. І треба розуміти взагалі, що це таке. По-перше, це дуже така недешева річ, вимагає дуже багато коштів. І яким чином взагалі виникли такі можливості? Наприклад, ми зараз користуємося Zoom, так? Так от Zoom, коли почалася епідемія, десь це було 29 жовтня 2020 року, вже коли всі прийшли на Zoom, багато хто прийшов на Zoom, капіталізація Zoom становилася 40 мільярдів доларів, в той час як капіталізація ExxonMobil становилася 37, менше. ExxonMobil – це та сама фірма, яку заснував в 1870 році Рокфеллер. Це дуже знаменита така фірма. Але Exxon, вона і до сих пір представлена політично кругом. Її керівник Тіллерсон навіть отримав орден дружби, був державним секретарем США 17 по 18 рік. От, скажімо, про Zoom я не чув, щоб хтось там був державним секретарем, що отримав якийсь орден. Якщо говорити про гроші, то зараз подивитися на десятку найбільш капіталізованих, то там сім – це із нашої галузі. Сім із нашої галузі, причому капіталізація там за трильйони, навіть NVIDIA вже має трильйон. Такі традиційні фармацевтика – це 10-та фірма, Saudi Aramco – це 3-та фірма, і ще, по-моєму, якась фірма там трохи нижче є. А, Berkshire – це такий інвестбанк, це 8-та фірма. Тобто, в принципі, наша галузь дуже серйозно капіталізована, і я б сказав, це як наслідок продукції, яке ми вже знаємо, це називається продукція подвійного призначення. І взагалі ці технології, і ці всі, вони розвивалися як продукти подвійного призначення. Я б навіть сказав би, що це взагалі починалося все із розробки атомної зброї. Скажімо, в Європі це був ЦЕРН. Ідея ЦЕРНа – це Нобелівський лауреат Луї де Броль, француз, і це десь 40-ві роки після війни. Ідея, в принципі, була така, щоб мати таку саму зброю, як була вже американців в 45-му році. І, в принципі, французи цього досягли, вони створили ЦЕРН в 54-му році. В ЦЕРН там багато хто війшов, там зразу війшло 12 країн, ну, звичайно, Франція, Бельгія, Великобританія, Греція, Данія, Італія, Нідерланди, Німеччина, Бельгія, Франція, Швейцарія, Швеція, Йогославія, яка вийшла потім пізніше. Потім багато хто приєднався. Що цікаво, що Китай ніколи не приєднувався. Штати приєдналися як спостерігачі пізніше, тільки в 97-му році. Ми стали асоційовими членами тільки в 2016 році. А до цього ми в основному працювали через так званий Об'єднаний інститут ядерних досліджень в Дубні, який був заснований через 2 роки після ЦЕРНа. Причому там половину коштів припадало на Радянський Союз, 20% на Китай. Але тільки Китай заробив атомну бомбу, зразу вони вийшли звідти. Албанія ще раніше вийшла, НДР, ясно, що раніше Угорщина, НДР до 15 років, так само, мабуть, після того, як заробили бомбу. І зараз в ЦЕРНі і в об'єднаному інституті є тільки Словаччина, одна така єдина країна, яка туди і туди входить.
Дуже важливо зазначити, що, скажімо, в Дубні використовувався наш комп'ютер Київ. Правда, він був ламповий, але там вже була адресна мова програмування до 70-го року. Пізніше там вже були більш потужні комп'ютери, і зараз там також потужні. В ЦЕРНі так само ж були потужні комп'ютери, і десь в 80-х роках це був самий великий інтернет-вузол. І крім того, був такий дуже відомий фахівець Тім Бернерс-Лі, і він зв'язав гіпертекст і оці інтернет. Це було таке новітнє в Європі, і потім пізніше це почав називати всесвітньою павутиною. Навіть зараз, коли я шукаю ці дані, як я вам сказав, я просто це зайшов в інтернет, Google, і це все знайшов. Так само ви це можете знайти і перевірити. Тепер, що важливо, що значить, оскільки це була державна функція оборони, значить, виділялося дуже багато грошей, я думаю, виділяється і зараз в багатьох державах на ці потреби. Я хотів би нагадати, які є державні функції взагалі. Значить, був такий звіт Світового банку 97-го року, називалося «Держава у світі, що розвивається». Там виділяється 5 головних державних функцій. Перше – це оборона і безпека, друга – це законність, правопорядок, третій – макроекономічний менеджмент, мається бюджет, Мінфін, четверте – захист прав власності і п'яте – державна функція охорони здоров'я. Відносно державної функції охорони здоров'я можу навести такий приклад, що в минулому році, в серпні 2022 року, такий стартап Хелсі був куплений приблизно за 10 мільйонів доларів в Київстарі, компанію Київстар. Причому вони називали, значить, суму, це Форкфорс оцінив, що таке Хелсі. Це, в принципі, от на таких конференціях обговорювалося, що це таке, і, в принципі, потім було це створено. Це в основному Київський, по-моєму, будівельний інститут. Це 23 мільйони пацієнтів, 50 тисяч лікарів, 1300 клінік. В чому проблема? Проблема в тому, що Київстар ніколи не збирався обробляти дані. Це раз. І він навіть ні з ким не збирався обговорити взагалі нічого. І тому це велика проблема така, з точки зору безпеки і законності правопорядку, тому що буквально в цьому місяці на Хелсі було накладено арешт, суд наклав арешт, ну ви знаєте, які там, з яких причин приблизно. І це от конкретні проблеми, які у нас є з великими даними. Це, по-перше, це значить, здійснення державних функцій, по-друге, це власники, хто є власники. Далі, в принципі, якби ми знали, що виконуються належним чином державні функції, ми знаємо, що там більш-менш добросовісні власники, ми могли багато чого робити. Наприклад, зараз є така тематика, це називається data mining, інтелектуальний аналіз даних. У нас в Академії наук досить багато таких цікавих даних є. І вони, я б сказав, навіть трансдисциплінарні, міждисциплінарні. Вони досить такі цікаві. Якщо провести аналіз, можна дати дуже багато пропозицій, і таких, які мали б непогану капіталізацію, врешті-решт. І це така галузь, яка дуже швидко розвивається, буквально експоненційно збільшується обсяг різноманітних даних, торгівельних даних. Ось зараз у нас була якраз дисертація Олександра Летачевського, Гребетюк. Він брав даних штрих-кодів, дивився, значить, логістику різної продукції, причому по всьому світу, і там, звичайно, виникає питання блокчейну, кібербезпеки. І це така дуже хороша тематика. От. І у нас, в принципі, є розробки і технічні такі, і реалізовані, і теоретичні. І ми багато подаємо проєкти, намагаємо і своїх в Україні, і міжнародних проєктів, щоб цю галузь розвивати. Ну, в принципі, це все. Посилання от на цю книгу про машину Київ. Це Глушков-Ющенка, гостях із ДАЛ, 62-й рік. Вона є в інтернеті, можна її скачати. Як для того часу, непогана така книжка. Першу частину писав Глушков, другу частину Катерина Логівна. І це ті статті, які ми зараз писали вже, оскільки доводиться займатися серйозними даними. Там з даними ще проблема яка, що не у всіх є сам доступ до інтернету, чи нема там, скажімо, обладнання. І іншим це сама проблема є навіть на рівні наших співробітників Академії наук.
Потім, якщо інтернет є, то там є і 2G, і 3G, і 4G, і 5G, скажімо, ті самі Індії там було давно вже 5G. І взагалі це дуже така конкурентна галузь. Ну, наприклад, що коли ми писали цю роботу, дізналися, що Ефіопія, виявляється, виробляє смартфони. Україна взагалі навіть про це не думає. Ну, це організували їм з допомогою Китаю. І ми багато чого втрачаємо в певному сенсі, якраз через те, що у нас, можливо, там немає розподілу власності, тому що чому нема? Тому що немає ринку капітала, це біржі, і виявляється певна неефективність при цьому, і не завжди виконується належним чином державні функції. От. Ну, там багато різних важливих таких підходів є, системна інженерія, ну, взагалі, економічні підходи різні, щоб був більший ринок. Все, це, мабуть, я не буду більше витрачати часу. Дякую за увагу. Віктор Михайлович багато зробив і багато передбачав, в принципі. І навіть, скажімо, теж інтернет, я пам'ятаю, у нього був препринт про ці самі модеми. Це, по-моєму, про припринт 79-го року. Дійсно, його нам не вистачає. Але, в принципі, ми намагаємося продовжити його справу. І, причому не тільки в Україні, по всьому світу. Там, скажімо, те, що у нас є учасники сьогодні з-за кордону. І посилається на його роботи і на ці ідеї, які були висловлені. Спасибі, Василю Михайловичу, за доповідь.